Вітаю! В ефірі книга «Скарг». І в нашій сьогоднішній передачі ми знову вирішили повернутися до теми, актуальної для багатьох батьків. Сьогодні ми говоритимемо про щеплення. Вакцинація – нюанси, про які варто знати. Після спалаху кору в Україні тема щеплень актуальна для батьків. Мами обговорюють її як під час прогулянок із дітьми, так і дискутують у соціальних мережах. Одні просять там порад, інші діляться досвідом, філософствують. Так і народжуються міфи про вакцинацію, в які дехто вірить, багато хто ігнорує, а хтось шукає підтвердження чи спростування в лікарів. Чи робите ви дитині щеплення і чи всі? Так, ми стараємося всі робити щеплення. У нас є лікар хороший, якому я довіряю, і по кожному щепленню консультуюся з ним. От якщо він дає добро, то в переважності всі щеплення ми робили в які нам пропонують державою, самі ще не купували. Стараємося робити всі, що по програмі є. Не роблю, я проти вакцинації. А чому? Тому що це великий ризик. Так само, як і ризик не прививати дітей, це теж ризик, але це наше таке ствердне рішення. Ні старшого, ні молодшого не прививаємо. Чи робите ви всі щеплення? Звичайно. Всі без винятку? Чи? Всі без винятку, як пише того календар. Користуєтесь вакцинами, які пропонують вам в поліклініці? Ні, купую. А чому? Рахую, що так безпечніше. Всі зробили і все нормально. А робили які? Які пропонувала держава чи купували за власні кошти? Ні, які держава пропонувала. Нам подзвонила наша участкова і ми ходили і всі щеплення зробили, все нормально. Обов'язково всі робили від самого народження, які нам казали лікарі, все ми робили з пологового будинку. Я знаю, що дуже багато і хмельничани взагалі по Україні зараз щеплення не роблять дітям. Більше піклуються про те, щоб дитина була здоровою подалі, бо як пройде це щеплення, які будуть наслідки, які ніхто не знає, нікому не відомо. Тому зараз багато хто не робить, і дитячий садок, я знаю, що приймають, і діти ходять до дитячих садочків. Єдине, що кір, що зараз, то звичайно, якось задумуюся, може треба було робити, може ні. У 2016 році 56% дітей Хмельниччини були вакциновані. У 2017-му – майже 70. Найбільше нещеплених в області – у Хмельницькому. У нас повністю нещеплених, або частково, але великою часткою нещеплених, дітей більше 30%. Це вже є загроза здоров'я всього населення міста Хмельницького. Я не раз говорила про популяційний імунітет, а він має бути не менше 95%, щоб діти нещеплені за якоїсь причини не захворіли. Причин великої кількості відмовників, на думку медиків, кілька. Чесно кажучи, і ми винні в цьому самі, медпрацівники. Як то кажуть, знаєте, риба гниє з голови. Треба починати з себе. От. І, на жаль, є такі випадки, коли медпрацівники є активними противниками вакцинації. От. Ну і засоби масової інформації, якщо вони беруть таку інформацію саме в таких медпрацівників. Або беруть інформацію, а потім розповсюджують її серед, наприклад, у непрофесіоналів. Тобто у тих медпрацівників, які взагалі не займаються щепленнями. От. Ну і, на мою думку, велику роль зіграла, звісно, безумовно, той випадок у 2008-му, по-моєму, чи 2009-му році смертельний, який стався в Краматорську, коли дитина, наскільки мені пам'ять не зміняє, по-моєму, 14-річного віку, може трохи навіть старша, підліткового віку, померла нібито від щеплення проти кору. Так сталося, що дитина мала ускладнення, і нібито вона від цього померла, ускладнення від щеплення. Насправді, до цих пір вже є результати і висновки тої комісії, які проводилися, смерть дитини була не пов'язана з введенням цієї вакцини. Але це послужило такої потужній антивакцинальній кампанії, як серед медпрацівників, так і серед засобів масової інформації. От. І ми маємо і пожинаємо ці плоди. Знаєте, як то зруйнувати легше всього, а побудувати дуже важко.
А враховуючи те, що ми мали найкращі показники, Україна мала десь тако до 2006 року, до тих до того цього випадку, про який я сказав, то після цього, на жаль, ми опустилися на дно. Я не знаю, як ще можна сказати, але ми займаємо в світі по охопленню щепленнями підлягаючих контингентів дитячого і дорослого населення передостаннє місце після Сірії. Після останнього спалаху кору в Україні кількість охочих вакцинувати дитину зростає. Зараз, звичайно, більше звернень в зв'язку з тим, що і по телебаченню, і в засобах інших масової інформації є замітки, статті, передачі про спалах кору. Тому ті люди, які в свій час відмовлялися від щеплень, тепер приходять і просять, вже за ними не лікарі бігають з медсестрами, що, будь ласка, щепіться, а вони вже самі приходять і просять зробити щеплення. Для того, щоб спрацьовував колективний імунітет, щепленими мають бути якомога більше дітей. Якби в нас була охоплення вакцинацією так, як рекомендує ВОЗ 95%, ми не мали б стільки таких проблем. А так як в нас показники складали менше 50, трошки більше в нашій області, а в середньому по Україні хай буде 50% в минулому році, а в позаминулих роках ще менше, тому що були проблеми певні із постачанням імунобіологічних препаратів, тобто вакцин, із відмовою, в першу чергу, батьків, недовірою наших батьків до самої вакцинації. І в нас таке охоплення було низьке. І це благодатна почва для того, щоб вірус розповсюджувався і таким чином захворюваність у нас виросла. Багатьом мамам не дає спокою питання, чи можна робити дитині щеплення від кору під час спалаху цієї хвороби. Медики переконують, не лише можна, а й потрібно. Якраз саме зараз через спалах кору, в принципі, ще в минулому році був виданий наказ про заходи посиленої рутинної імунізації від кору для того, щоб сформувався імунітет. Справа в тому, що вакцина сама, вона, можливо, не так захищає від кору, як захищає від важких ускладнень цього захворювання, від якоїсь корьової пневмонії, тому прививатися варто. Чимало батьків з пересторогою ставляться до вакцин, які централізовано надходять до лікувальних закладів. Кажуть, що довіряють не всім імунобіологічним препаратам. З особливою пересторогою ставляться до вакцин індійських виробників. Утім, головний епідеміолог області радить батькам не зациклюватись на питанні країни-виробника вакцини. Якщо вакцина перекваліфікована ВОЗ, тобто що це значить перекваліфікована ВОЗ? Вона пройшла всі обстеження, вона має від них певний допуск до використання, вона має, простими словами, знак якості, будемо міжнародний називати, то практично всі виробники, а їх небагато зараз в світі. Чому? Тому що дозволити собі виробляти вакцини може тільки держава, яка має дуже потужну економіку. І на сьогоднішній день це 5-6, більше їх немає в світі, виробників потужних імунобіологічних препаратів, тобто вакцин. Закуповуються вони, починаючи з 2015 року, не Міністерством охорони здоров'я, а міжнародними організаціями, такі як ЮНІСЕФ, ПРООН. І всі ці вакцини, які закуповують ЮНІСЕФ, вони всі прекваліфіковані, тобто вони мають міжнародний знак якості, будемо так казати, і які використовуються в багатьох державах, в тому числі індійська вакцина, в тому числі. На сьогоднішній день, якщо раніше, років 10-20 тому назад, Індія як виробник не займала перші місця по потужності свого виробництва, то на сьогоднішній день вони вийшли на перше місце в світі. По якості. І так само по якості. Якщо батьки дають згоду на щеплення дитини, то і медики повинні писати розписку про те, що вони несуть повну відповідальність за вакцину та наслідки після її введення, переконані деякі батьки. Лікарі вважають це зайвим.
Посада лікаря вже передбачає його відповідальність. Раз лікар дає цій дитині допуск до щеплення, значить ця дитина здорова і це щеплення може нормально перенести. На жаль, ми можемо відповідати тільки за належні умови транспортування, зберігання цих вакцин, а за їх якість відповідає виробник. Ми керуємося певними наказами щодо вакцинації, там календар щеплень і вимоги до кабінету щеплень і так далі. І інформована згода батьків чи опікунів на вакцинацію є обов'язковою для проведення вакцинації. Перед вакцинацією обов'язково лікар дитину оглядає. Вакцини, які є в нас в наявності в наших медичних закладах, належної якості. Вони вже сертифіковані, перевірені, вони зберігаються в належних умовах. Ми, наприклад, беремо їх на базі спецмедпостачання, ми дотримуємося холодового ланцюга, тобто отримуємо їх в таких спеціальних сумках-холодильниках. Хмельницькі медики запевняють, ускладнення після вакцинації – рідкісне явище. Хоча чимало хмельницьких мам у спеціалізованих групах у соцмережах скаржаться на підвищену температуру у дитини та біль у місці введення вакцини. Якщо, наприклад, це проводиться щеплення від дифтерії, там буде певна болючість, то що це наслідок ін'єкції. Є контингенти, які краще переносять вакцинацію, є, які трошки гірше переносять вакцинацію. За рік нам не подали ні одної непередбаченої події після імунізації. Чи потрібно перед щепленням робити дитині аналізи? Скільки часу має минути від останньої застуди? Ці та ще чимало інших питань цікавлять багатьох батьків, які зібрались вакцинувати дитину. Згідно наказу 551, що ми зараз, за яким ми працюємо, там переглянуто всі покази, стан перед щепленням. Тобто дитина, яка перехворіла, ми можемо і на слідуючий день робити щеплення. Не потрібно чекати інтервали, якийсь період. Не обов'язково здавати аналізи крові, якщо перед тим дитина була спостерігалася в педіатра чи там в терапевта, якщо це стосується дорослої людини. Тому що дільничний знає свою дитину, і якщо, не дай Бог, там була глибока там друга чи третя ступінь анемії, звичайно, він пошле на аналізи. Ну, коли дитина здорова, аналізи не обов'язково здавати. Робити щеплення дитині чи ні – справа кожного. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!